Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бабер. Ми сьогодні приїхали на ділянку вирізати садочок, прибрати дерева, подробити все, і щоб все людям було гарно. Так, дивимося, який тут у нас об'єм трошки досить приличний. Ми маємо ось тут яблуня, такий цікавий горішок. Звичайно, все в проводах, там ось проводи. І ось ці всі дерева в садку треба брати, вирізати і робити тут чисто галявину. І ось всі дерева ми будемо вирізати, робити і прибирати. Також і спа декілька дерев ще за хатою. Такі. І там далі. Сьогодні при роботі з цим горіхом деревами будемо пробувати тестувати нові навушники Фарно. Ось такий набір з двох шолом я зробив. Ось ми, до речі, старий шолом. Тому попробуємо, як воно працює, як воно конектиться і як буде зручно не працювати. Тому сьогодні потестуємо, скоро буде, сподіваюся, відгук про те, як їх ми використовували, наскільки це зручна штука. Все, ми йдемо працювати, там гарно перехід.